Виїзне засідання колегії Міністерства соціальної політики відбулося в Одесі. У нараді взяли участь міністр соціальної політики Андрій Рева, мер Одеси Геннадій Труханов та губернатор Максим Степанов. У ході заходу порушувались теми запровадження інтегрованої моделі у сфері соціального захисту населення та реформування інтернатних закладів, а також створення в органах місцевого самоврядування умов для повноцінного виховання дітей у межах територіальної громади. За словами міністра, питання справедливої та ринкової ціни робочої сили і відповідної оплати зазнали значних змін завдяки останнім реформам у цій сфері. Чиновник зазначив, що середня заробітна плата за останній рік зросла майже на 37%. Якщо в 2016 році увесь фонд оплати праці в Україні складав 584 мільярди гривень, то планом на 2017 рік ми передбачали його збільшення на 82 мільярди, або такої магічної цифри 666 мільярдів. Число диявола. Але страшно не було, нам було цікаво, чи виправдається ця цифра. З огляду на те, що критики лунало дуже багато. Але вже в червні місяці ця цифра була переглянута в бік збільшення. Реальні надходження до бюджетів всіх рівнів, до пенсійного фонду показали, що на кінець року прогнозно ми отримаємо до цих 82 додатково 130 мільярдів гривень.